Згідно наказу директора Надвірянського ПТУ номер 11 Ігоря Бекетюка, 15 квітня в училищі проводився День цивільного захисту, який розпочався короткою діловою нарадою комісії і штабу цивільного захисту. Начальник штабу цивільного захисту Надвірянського профтехучилища Надія Синоверська. Необхідну допомогу надавали заступник начальника районного відділу служби з надзвичайних ситуацій Микола Онуфрак і керівник апарату Надвірнянської районної державної адміністрації Микола Кравчук. Працівники районного відділу з надзвичайних ситуацій із здивуванням одразу після сигналу «Увага всім!» застали весь учнівсько-викладацький склад у безпечному місці на плацу училища, куди також евакуювали двох умовно постраждалих, яким тут же була надана невідкладна допомога працівниками медичної служби, яка прибула буквально за кілька хвилин. Згідно мого внутрішнього наказу проводиться День цивільного захисту. У цей день ми проводимо тренування і роз'яснюємо особовому складу невоєнізованим формуванням їхні дії при надзвичайних ситуаціях. Сьогодні держава перебуває в такому положенні, що нам приходиться ще раз і ще раз повторювати ті забуті ази для того, щоб вміти зупинити кровотечу, щоб вміти вивести особовий склад, вміти захистити їхнє життя і здоров'я, захистити від всякого надзвичайного при тих ситуаціях, яку ми називаємо надзвичайною ситуацією. Наступним етапом було навчання надання першої домедичної допомоги, яку повинен знати кожний. Зокрема, це при зупинці серця, при переломах ноги чи руки, коли пошкоджена кровоносна судина і таке інше. В свою чергу, професійні рятувальники навчали учнів профтехучилища користуватись вогнегасником, протигазом, захисним костюмом. На базі училища номер 11 в місті Надвірній проведено спеціальні об'єктові тренування, навчання щодо дій персоналу та керівництва при виникненні надзвичайних ситуацій різного роду, в тому числі і пожежі. Відпрацьовувались дії працівників щодо проведення евакуації дітей, які навчаються в даному закладі, на свіже повітря, виведення їх в безпечну зону. В ході проведення навчань були задіялись відповідні служби, була надана перша медична допомога, роз'яснювальна робота, а також відпрацювання тих чи інших дій при надзвичайних ситуаціях. Підсумовуючи, це доволі широкомасштабне навчання. Начальник штабу цивільного захисту Надвірнянського профтехучилища номер 11 Надія Синоверська зазначила, що поставлена мета в основному досягнута. Безпосередньо ці навчання в нас проводяться два рази в рік, тобто у жовтні і у квітні. У квітні сьогодні ми маємо 15 квітня День цивільного захисту, який ми відзначаємо в нашому училищі урочисто, зібранням урочистої лінійки, поданням сигналу тривожного «Увага всім!», ми евакуюємо учнів. Для чого це проводиться? Це проводиться для того, щоб бачимо, який час, щоб наші учні, майбутні, як то кажуть, воїни, уміли чітко і правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, без паніки, покинути дане приміщення, надавати медичну допомогу і правильно, чітко вміти діяти в надзвичайних ситуаціях.